Завідувач амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 3 Хмельницького Андрія Зарянський показує роботу двох кисневих концентраторів, які залишились в закладі. Решту 9 розібрали пацієнти. Користування безкоштовне. Тут є колба, де має бути дистильована вода. Бажано дистильована. Ми наливаємо колбу дистильовану воду. Потім пристрій включається. Тут на нашому тут одна кнопочка. Ми його включили. Далі нам треба поставити цей концентратор, розрахований на 10 літрів. Для хворого середньостатистично 10 літрів не потрібно. Тут є шкала, по якій ми робимо ту концентрацію, яка нам потрібна. От масочка. Пацієнт вдягає цю масочку і дихає. Додає, кисень для апарату утворюється з повітря через очищення дистильованою водою. З цим концентратором, який отримали за державним розподілом, можуть дихати двоє людей. Наприклад, якщо в сім'ї є двоє хворих, які одночасно хворіли, потребують кисневої терапії. Так само ми наводимо цей, наприклад, от кисень пішов в цю масочку. Якщо нам потрібен ще один, ми так само відключаємо, беремо, у нас ще є запасні ці штучки. Ставимо сюди і це все робимо. Тут на ньому є термін використання. Виходить, як тільки дійде до тут 5 ноліків, до останнього ноліка, він автоматично перестає працювати і термін своєї експлуатації у нього закінчується. В середньому, каже завідувач амбулаторією, люди користуються концентратором від 2 тижнів до місяця. Кожному пацієнту зазначено, скільки разів на день він має дихати концентратором, залежно від симптомів. Кисневі концентратори потребують люди, які перехворіли на коронавірусну інфекцію і мають ускладнення, проблеми з диханням. Лікар індивідуально вже вирішує. Йде додому, дихає, наприклад, 4-5 літрів. І дивимося, наприклад, дихає, наприклад, там 3 рази в день. Мало, значить він знає, що які відчуття, він включає, дихає частіше. Телефоном ми зв'язалися з пацієнткою амбулаторії, яка користується концентратором. Жінка на камеру говорити відмовилась через погане самопочуття після захворювання. Мене госпіталізували в інфекційну лікарню. Там я пробула 2 неділі, але дихання так і не відновилось. Мене перед випускою з лікарні порекомендували звернутися до сімейного лікаря за концентратором. Я вже 5 днів дихаю, 4-5 разів в день. Начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач говорить, люди, що перехворіли на ковід, можуть звертатися за концентраторами до свого сімейного лікаря. Це можуть звернутися родичі, не обов'язково самому хворому звертатися, підписати акт прийому передачі в тимчасове безоплатне користування, ну і на той час, на який потрібно, він видається пацієнту. Чиновник додає, Хмельницька міська громада має 200 кисневих концентраторів. В кожній амбулаторії в середньому по 5-6. Діана Колесник, Іван Мовчан, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.